Низка політичних сил об'єдналась у Харкові, аби висунути єдиного кандидата на участь у виборах міського голови. Представники політичних проукраїнських партій уклали між собою меморандум та провели праймеріз. За його результатами переможцем став Костянтин Немічев, учасник бойових дій на Донбасі, лідер обласного осередку національного корпусу, голова громадської ради при Харківській облдержадміністрації.